Дорогі бойові побратими, сьогодні у складі Сил оборони ви пліч-опліч збройними силами героїчно виконуєте не тільки оперативно-бойові, а й бойові задачі. Нищити ворога та техніку на всіх рубежах. Контртерористичні, антидиверсійні, контррозвідувальні та навіть військові операції, які ви проводите, вже стали легендарними. Служба безпеки України – це потужна частина нашої великої єдиної армії, яка захищає національну державність. Завдяки вам російська агентура, колаборанти, диверсанти та інші зрадники отримують по заслугах. Безпека держави – це безпека всього народу. Дякую вам за службу. З Днем Служби безпеки України. Разом до перемоги!